У Кам'янському демонтують старі зупинки громадського транспорту та встановлюють нові. Наразі комунальники будують сучасний павільйон Колеусівський, що на перехресті проспекту Аношкіна та вулиці Горобця. А ще розширюють конструкцію на зупинці Диспетчерська на лівому березі міста. У цьому році ми плануємо встановити 50 нових остановок. Остановки будуть різних типів. Вони будуть встановлюватися як на трамвайних остановках, так і на автобусних остановках. Міняти будемо і в центральній частині міста, і на лівому березі, і на тих вулицях, де на сьогоднішній день вони вже знаходяться в найбільш такому неблагоустроєному виді. Облаштовують і перший в місті майданчик для вигулу собак. Територію зеленої зони захистять парканом, встановлять спеціальне обладнання для тренування тварин. Роботи на об'єкті планують закінчити до 1 червня. За словами міського голови Кам'янського, згодом такі місця з'являться в різних районах. Много собачників у нас, владельців собак. Можна спокійно вигулювати, не боятися, що не на машину і туди. І не буде недовольних людей, які кричать все время: вигулюйте собаку. Ну, тут можна буде потренувати собачок, можна буде дійсно виставки тут проводити. Займаються комунальні служби і благоустроєм поряд з багатоповерхівками. За муніципальною програмою «Чисте місто» споруджають нові сучасні точки для збору твердих побутових відходів. Сміттєві контейнери встановлять на спеціальні майданчики з високою бетонною огорожею. Кожен із них буде поділений на зони для побутового та негабаритного сміття. В прошлом году мы сделали 70 таких вот закрытых точек, в этом году мы планируем сделать 90. В первую очередь мы делаем в многоэтажной застройке, это левый берег, это Черемушки. В ближайшие пару лет мы хотим весь наш город сделать вот такие вот точки, где будет место и для негабарита, и место для контейнеров, для того, чтобы этот мусор не разлетался и собирался в одном месте. Дбають кам'янські комунальники і про чистоту вулиць, дворів та зелених зон. Зокрема, вони вже привели до ладу колесовідбійний брус на Ювілейному проспекті та на греблі ГЕС. Зараз фарбують відбійник у районі транспортної розв'язки Вовче Горло та міняють тротуарну плитку на пішохідних переходах через трамвайні колії. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».